Юна Аліса бореться за життя з листопада 2011 року. Тоді дівчинці поставили страшний діагноз – саркома Юінга. Лікування давалося нелегко, але дівчина мужньо терпіла і біль, і слабкість, і найважчі блоки хіміотерапії. Десь півтора року назад на третьому благотворительному концерті «Жить завтра» Аліса ще не ходила, і в зрительний зал ми її вносили на руках. І тоді московський актер Даниил Воробьев, який знімається в «Братанах», виніс їй огромний букет зі словами: «Аліса, не сдавайся». И тогда это очень здорово ее подстегнуло, и она смогла все-таки пройти через все, что необходимо было ей пройти в этом тяжелом лечении. И, наконец-то, вошла в ремиссию. И вот на прошлом концерте, она уже не просто своими ногами пришла на концерт, но она еще и приняла участие в самом концерте. Она спела дуэтом с Оксаной Шавкун. Але через місяць після концерту у Аліси діагностували рецидив. На жаль, вітчизняна медицина не в змозі допомогти дівчинці. У турецькій клініці погодилися обстежити Алісу та виставили рахунок – 8 тисяч доларів. За довгий час лікування фінансові можливості у сім'ї вичерпані. Зусиллями небайдужих людей з великим серцем вже вдалося зібрати 3,5 тисячі. Щоб зібрати решту суми, рок-музиканти влаштовують 4-годинний благодійний концерт «Рок проти раку». Предложив нескольким колективам поучаствувати, з радістю согласились прийняти участие, сыграть в этом концерте. Поступают предложения до сих пор от групп, коллективов участвовать, но, к сожалению, лимитировано во времени, поэтому, скорее всего, что если этот концерт, фестиваль будет каким-то периодическим, то думаю, что многие из них еще смогут помочь. У программы концерта Limited Edition, Hot Mama, Сухой остров, Black Rose, Free Man и Ток. Конечно, с радостью согласились. Есть возможность, обязательно поможем и будем помогать дальше. Программа пока небольшая, поэтому играем в принципе все. И по смыслу они как-то случайно получаются подходящие. Там какие-то про там какие-то жизненные цели, какие-то про, я не знаю, ну там, о том, что помощь какая-то есть. Ну, в общем, как-то случайно по смыслу получилось. И даже кавера тоже по смыслу. Кого не вийде прийти на концерт, зможе спостерігати за онлайн-трансляцією на сайті 9 каналу. 9 канал дуже часто допомагав боротися різним дітям. На жаль, багатьох ми поховали. Я дуже не хочу, щоб ми ховали наших дітей. Я дуже не хочу, щоб батьки Аліси не мали дитини. Я хочу, щоб діти, які народилися, вони жили. І я думаю, що зараз така злість у мене особиста, така дуже сильна злість. Я дуже хочу, щоб ця дитина вижила і щоб ми всі разом, командою, довели, що ми можемо це зробити. Від кожного небагато треба. Навіть 10 гривень – це вже велика сума. Краплина уваги – це дуже велика сила. Концерт відбудеться 6 липня о 18 годині в літньому театрі парку «Глоби». Вартість квитків – 40 гривень, у день концерту – 50. Кожен, хто прийде на нього, подарує Алісі надію на життя. Зараз дівчинці дуже зле, вона проходить курс хіміотерапії. Тож, окрім грошей, Алісі дуже потрібна донорська кров першої позитивної групи. Анастасія Гречникова, Андрій Лисенко, новини 9 каналу.